Свято для дітей та їхніх батьків організували в останній день табору «Веселі канікули з Богом» при Карітасі. У програмі змагання, ігри та танці. Діти беруть участь в конкурсах з цікавістю. Батьки ж не такі відважні. Не знаю, думаю, що можу і візьму. Переживаєте? Переживаю, та як дитина. Загалом тривали «Веселі канікули з Богом» при Карітасі з 18 по 21 червня. У програмі було багато конференцій для дітей на тему грошей, як розумно їх витрачати, говорили про спілкування без конфліктів, про булінг та сім'ю. Були й квести, танці, ігри та конкурси. Загалом участь взяли 30 діток, які відвідували «Веселі канікули з Богом» з 11 до 17 години. У нас назбиралася рівно така кількість. Я думаю, що увагу отримав кожен, тобто ніхто не був забутий. Можна було кожного пообіймати декілька раз на день. Ось. Тобто, ми брали якістю. У нас є проект, котрий фінансується із Словаччини, назва його «Рука допомоги», і ці діти є учасниками даного проекту, діти із малозабезпечених, багатодітних кризових родин. А ось як оцінюють програму табору самі учасники. Вчора мені сподобалось обливатися, сьогодні співати. А так виглядає один з наймасштабніших денних таборів у Тернополі. «Веселі канікули з Богом» при архікатедральному соборі зібрали цьогоріч близько 500 дітей. Участь у таборі безкоштовна. Про інтенсивну програму нам розповідає отець Мандемуш, оточений цілим натовпом юних слухачів. Потім ми зміщуємося на територію третьої школи, там ми маємо різні забави, банси, руханки ранішні. Потім ми співаємо гімн нашого табору, маємо сценку, в якій діти щодня дізнаються нову історію з життя маленького принца. Згодом діти мають катехізації, які проводять священнослужителі нашого храму. Потім беремо участь в божественній літурії, яка знаменує таке середину дня, центром дня є завжди божественна літурія, після чого діти мають обід, а після обіду вже різні зайнятості. Ми маємо різні майстер-класи, зустрічі, різні тренінги. Завершується день табору о 17-й годині молитвою і солодкими частунками. Найбільше мені сподобалось тоді, коли ми ходимо в парки і розгадуємо всякі квести. А ще нам кожного дня дають морозиво. Ми в п'ятницю на пароплаві каталися і пікнік у нас був. Мені сподобалося, як ми ходили вчора у кіно, дивилися мультик про маленького принца. Про маленького принца ми часто чули від дітей та аніматорів, адже саме цій темі присвячені цьогорічні «Веселі канікули з Богом». Цього року ми роздумуємо над історією про маленького принца, ми шукаємо його, переживаємо це наше дитинство, роздумуючи над цінністю життя, над родинними стосунками, над нашими батьками, над любов'ю до життя. І робимо все це мандруючи, шукаючи маленького принца. Згуртувати, а головне зацікавити таку велику кількість дітей – завдання не з простих, діляться аніматори. Але як бачимо з ранкової переклички, їм це вдається. В той час, поки я в таборі, я сама стаю дитиною і якось стараюся влитися, стати для них не просто аніматором, а другом. Команди «Циплятка», «Помаранчевий лис», «Мандаринки» та «Ангели» вервичкою прямують до третьої школи. Діти запевняють, енергії в них багато, а настрій позитивний. Загалом цей табір триватиме до 28 червня.